Нехай день буде сприятливий, друзі, і ми продовжуємо. Продовжуємо говорити на тематику сьогоднішнього ефіру про гули. Як часто, чи взагалі, можливо, в когось не було, можливо, хтось не стільки відповідальний, але ну, це дуже маленький відсоток, мені здається, за всю історію, починаючи з школи, продовжуючи університетами, а потім вже і роботою. Колись... Та й хотілося зателефонувати і сказати, вибачте, мене сьогодні не буде, тому що одне, перше, друге, третє. Що саме сьогодні і в рубриці «Публічна камера» розповідають вінничани, є у нас коментарі. На сторінці у Фейсбук запитали ми, чи прогулювали ви школу, університет чи роботу, які креативні виправдання вигадували або чули. Є коментарі. Віта Петрушенко пише, в школі прогулювала сьомий урок, завжди казала, сказали, що урока не буде. І жартує. Ну, таке всіх було. Так. Ну, Наталя Журбенко написала, що була в бібліотеці. Ну, та все просто. Далі Юля Чайка пише, прогулювала, є що згадати, нема що розказати. Марина Лисова пише, а хто ж не прогулював? І Наталя Грибовецька написала, було.